Станом на 31 березня, за даними міського відділу охорони здоров'я, на території сміли зареєстровано 57 нових підтверджених випадків захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19. одужало сім осіб. На жаль, померло двоє смілян. Загалом, станом на 31 березня у смілі на коронавірусну хворобу хворіє 627 осіб. Під наглядом сімейних лікарів на амбулаторному лікуванні перебуває 561 особа. З них дорослих 534, дітей 27. На стаціонарному лікуванні. Анні у смілянській міській лікарні знаходиться 81 особа. З них 66 осіб, які задекларовані в смілі. З Самого початку спалаху пандемії на території міста сміла захворіла на коронавірус 5333 особи. З них 4658 пацієнтів одужало. Померло 35 осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19.